Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини і... Біля Зборова за 700 метрів до в'їзду у місто трапилась ДТП. Виклик про це надійшов до чергового швидкої допомоги о 6:20. Нам про це повідомила черговий лікар швидкої Вікторія Андріуці. Зіткнулось два автомобілі марки Volkswagen Golf та Mitsubishi. Двоє осіб, водій і пасажир Volkswagen, загинули, повідомляє патрульна поліцейська Галина Синюк. Кермувальник, який загинув, був 1997 року народження, чоловік-пасажир – 1980-го. Водій Mitsubishi травмований. Його госпіталізували до Зборівської центральної районної лікарні. Деталі – далі у сюжеті. Це залишки авто Volkswagen Golf, яка рухалася сьогодні в напрямку від Озерної до Зборова біля 6-ї години. Водій і пасажир цього авто загинули на місці події. Ми отримали виклик про те, що на автодорозі М09 28 кілометрів стало ДТП з потерпілими. Приїхавши на місце події, виявлено ДТП за участю двох транспортних засобів, а саме Mitsubishi Outlander та Volkswagen Golf на іноземній реєстрації. Водій Mitsubishi Outlander, житель міста Зборова з 69-го року народження, його госпіталізовано в Зборівську районну лікарню. Пасажири, водій та пасажир транспортного засобу Volkswagen Golf загинули на місці. Син травмованого водія Станіслав Оленин розповів, що батько вдосвіта вирушив до Києва. Виїхав зі Зборова і трасою не проїхав і одного кілометра, як сталося ДТП. Зі слів батька, Станіслав розповідає про аварію. Вони їхали в напрямку Києва, а Golf, який був на іноземній реєстрації, їхав зі сторони Тернополя. І він їхав на великій швидкості, його кидало по всій дорозі. І він не міг зманеврувати і врізався в лоб в Mitsubishi Outlander. Сталася аварія зразу, перший слід, що їхав спереду тата, зупинився, витягнув тата з машини, подзвонив зразу швидку, поліцію і все. А тато в той час подзвонив до мами і сказав, що він потрапив в ДТП. На цій ділянці дороги проводять ремонт асфальтопокриття. Тому встановлені знаки, які обмежують швидкість руху авто до 40 км за годину. Зараз провели огляд місця події, зафіксували всю слідову інформацію. Після того зараз розпочати кримінальне провадження за фактом дорожньо-транспортної пригоди. В рамках кримінального провадження будуть призначені всі відповідні криміналістичні експертизи, які вже дадуть можливість встановити, хто винен. Вербовський Михайло повідомив, що загиблих чоловіків ідентифікували – це жителі Зборова. Травмований водій Mitsubishi також зборівчанин. Щоб дізнатися, у якому він стані, ми відвідали Зборівську лікарню. Від коментарів чоловік відмовився. Ми поспілкувалися з його лікарем Зиновієм Парацієм. В даний час стан потерпілого середньої важкості, стабільний. Попередній діагноз в нього – закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій гомілки і лівої гомілки, і лівої верхньої кінцівки. І забій на рана голови великих розмірів. Добре. Світлана Шумна, Василь Панчук, новини. Сьогодні о 9-й годині жителі села Озерна Зборівського району перекрили у центрі села дорогу Тернопіль-Львів. Детальніше розповість Світлана Шумна. Ми зараз в Озерні, центральна вулиця Богдана Хмельницького. Тут на трасі Тернопіль-Львів люди з 9-ї ранку перекрили дорогу. Поки що невідомо, коли вони завершать свій протест. Очікують, що приїхав хтось з керівництва, з влади Тернополя області, щоб вирішити їхнє питання. А чого так ви мене вибрали? Наші вимоги такі, щоб зробили нормальні тротуари, щоб зробили освітлення по селі. Ну, бо стаються аварії, машини не бачать, ну, світлофор, щоб якось ще упорядкували його. Стаються аварії. Люди, ну, діти маленькі переходять дорогу, машини їдуть, не зупиняються. Що таке?
Ціле село має хоч пару слупів світло, тут взагалі світла немає. Ну, центральна траса, ну я не доганяю таке. І діти ходять до школи, і то, і все. Нічого не пиво. В прошлому році, як робили перший шар, то приїжджали чиновники з Тернополя, сказали, що як тільки зроблять дорогу, зроблять тротуари і все остальне. Тепер нічого ніхто. На 200 тисяч я не маю, мені треба закласти, але рішенням все скільки гроші закласти, треба їх мати. Я не можу зробити. Основні вимоги тільки були виставлені ще в лютому місяці по світлофору, бар'єрках, освітлені вулиці, тротуарах, де був перший заступник служби автомобільних доріг, обіцяв, що це все буде зроблено. На сьогоднішній день люди вийшли, бо тому що ніяких дій з боку служби автомобільних доріг немає. Нема бар'єрки, нема освітлення, нема світлофора, школа рядом, село розділено дві частини. Люди переходять дорогу кожних 5 хвилин, інтенсивний рух. Люди наражають себе на безпеку, тим більше діти. В зв'язку з тим, що кошти, скажімо, не надійшли в такій мірі, як нам, скажімо, потрібно було. І тому ми зробили основні роботи. Ми їм пообіцяли зранку. Зробимо червоний пластиковий перехід з шумовими полосами, поміняємо ту пародію, знімемо світлофор, поставимо нормальний світлофор, який повинен відповідати гостам. Значить, зробимо заїзні карманчики, піднімемо цю сторону ліву, де зупинка біля школи, піднімемо бордюри, заасфальтуємо, зробимо нормальний пішохідний перехід і здоб'ємо бар'єрне огородження, щоб не зупинялися великовантажні автомобілі, які загороджають пішоходам рухатися через пішохідний перехід. Ну, ніхто на наші, скажімо, умови не пристав, і вони вимагають все і зразу. Світлана Шумна, Василь Панчук, новини. Як нам повідомив Озернянський сільський голова Богдан Наконечний, люди розійшлися о 10:30. За його словами, вони домовились зі службою автомобільних доріг, що з понеділка, 10 вересня, розпочнеться облаштування переходу на дорозі у центральній частині міста. Велосипедисти, які проїхали 10 тисяч кілометрів Канадою та США за київським часом сьогодні о 3-й ночі у Вашингтоні в Американському інституті миру, були на святкуванні Дня Незалежності України. Там вони зустрілись з українським послом в США Валерієм Чалим. Це Американський інститут миру. У ньому відбувається святкування Дня Незалежності України. Ми прийшли сюди в інститут миру, нас запросило наше українське посольство тут в Вашингтоні на святкування Дня Незалежності України. Під час святкування відбулася виставка велосипедів учасників велопробігу. Тут знаходяться наші велосипеди. Є Belfast, на якому я проїхала пів Америки та Канади. Це був сильний вітер, це був дощ, злива дуже сильна, але це було дуже круто, і я це запам'ятаю на все своє життя. На цій виставці учасники Чумацького шляху також репрезентували оригінал українського велосипеду «Еней», розробленого у 1994 році. За словами Сергія Коновала, на цьому велосипеді на першості світу у Франції у 1996 році українці виграли золото. Гімн України виконує заслужена артистка України Людмила Фесенко. Велосипедисти зустрілися із послом України в Сполучених Штатах Америки Валерієм Чалим. Думаю, що це дуже символічно, тому що це не тільки ознайомлення з тим, що Україна зараз захищає не тільки себе, але всю Європу від атаки Росії. І я вдячний тому, що ви під час своєї такого великого мандрівки Америкою говорили про реальну ситуацію, хто агресор, як це відбувалося. Але дуже важливо показати потенціал України. І те, що ви тут, я вважаю, що це поєднання двох речей, два крила.
захист країни і розвиток країни. І дуже дякую команді Чумацького шляху за свій внесок таким от мандрівкою в Америці. В цьому будинку відбулося урочисте святкування Дня Незалежності України. От, і це також є останній вечір, коли ми знаходимося в цьому прекрасному місці, тому що завтра ми відправляємося в Нью-Йорк, а післязавтра ми летимо в Україну вже. Богдан Боденчук, новини. Зазначив 8 українських велосипедистів, 6 із Києва, 1 із Херсона та 1 із Тернополя, стартували 22 травня у Лос-Анджелесі, щоб мандрувати Сполученими Штатами Америки і Канадою. Там вони розповідали про події на сході України, зустрічаючись з українською діаспорою. Зазначимо, троє велосипедистів – ветерани АТО. Завершили велопробіг «Чумацький шлях» 29 серпня у Вашингтоні, подолавши 10 тисяч кілометрів. Вони зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. 8 вересня о 16:20 учасники велопробігу «Чумацький шлях» прибудуть до Києва. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на каналі ТТБ дивіться о 19:00. Не пропустіть.